Усім доброго ранку! Ви дивитесь новини на UA Чернігів. У студії я, Ольга Онищенко. Майже 8 мільйонів гривень на термомодернізацію будинків з ОСББ планують додатково передбачити у бюджеті Чернігова. Такий проєкт рішення сьогодні мають розглянути на сесії міської ради. До вже існуючої програми підтримки ОСББ хочуть внести зміни, щоб 100 чернігівських об'єднань могли отримати гроші на термомодернізацію з Державного фонду енергоефективності. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Ярослава Куца, Чернігів збирається взяти участь у пілотному проєкті уряду, за яким міська рада власним коштом проводить аудит та розробляє технічні проєкти, а також виступає гарантом при отриманні кредиту на термомодернізацію. Після завершення робіт фонд енергоефективності компенсує від 50 до 70% витрат. Решту інвестицій виплачуватимуть співвласники багатоповерхівки протягом кількох років. Наразі пілотний проєкт не працює, для цього фонд ще має затвердити нову програму. За словами Ярослава Куца, міська рада заздалегідь вносить зміни. Зокрема, міську програму доповнюють новим розділом та збільшують на 7 мільйонів 800 тисяч гривень. Детальніше про те, коли та як працюватиме програма, розкажемо у наступних випусках новин. Купувати спеціальні тюнери та платити гроші, щоб дивитися українські канали, які закодували на супутниках, жителі Кам'янської Слободи не збираються. Про це сказав сільський голова Анатолій Васюк. В селі сигнал українського цифрового телебачення слабкий, тому 80% жителів дивляться супутникове. В ніч з 28 на 29 січня канали чотирьох українських медіагруп – це 1+1 Медіа, Starlight Media, Медіагрупа України та Інтермедіа медіагруп на супутниках закодували. Що тепер дивляться люди, які живуть за 14 кілометрів від кордону з Росією, дізнавалась Наталія Скляренко. Анатолій Васюк дивиться супутникове телебачення, перевіряє, які канали закодували замість звичних телепередач на екрані ось такий надпис. Я дивлюсь телевізор дуже пізно, і воно почалось десь, мабуть, з 12-ї години, з початку першого, почали частково включатися кодування. Після кодування низки супутникових українських каналів Тетяна Самбурська дивиться російські. Росію дивимося поки, тому що нічого дивитися. Про те, що для розкодування каналів на супутникових антенах треба купити тюнери, з селянами говорив сільський голова Анатолій Васюк. Каже, бажаючих купити такий пристрій в селі не знайшлося. Такі самі тюнери, тільки вони, ну, як сказати, без кодування, які, вони стоять 300-400 гривень. Це стоїть 1100 чи 1200 гривень. І крім того, люди не привикли кожен місяць платити абонентну плату. В селі Кам'янська Слобода слабке цифрове покриття, розповідає сільський голова. Тому приймачі Т2 популярністю тут не користуються. Село само по собі розташоване на горбистій місцевості, і канали Т2 по всьому селу, якби те по селах сільської ради, вони не показують. Тобто дуже слабий сигнал. В зв'язку з цим люди в основному було десь 80% населення було встановлено спутникові антени, якими люди на сьогоднішній день користувалися. Це в основному люди соціально незахищені встановлювали. Багато здорових пенсіонерів встановлювали ці антени. Цифровий приймач Т2 в селі ловить 20 російських телеканалів, 2 білоруських, українських – 8 з перебоями, каже Анатолій Васюк. Бо найближчий український передавальний центр розташований за 55 кілометрів у місті Шостка. Російський – ближче, за 14 кілометрів в селищі Біла Берізка. Крім цифри та супутника, в селі є аналогове телебачення. Це 2 українських канали. Їх дивиться Валентина Ястреб. Вон антенна, мені і не треба ніякі. Я мені 85 років, мені, я подивилася, виключила, лягла. Наталія Скляренко, Євген Козинець. Новини на Суспільному. На цьому поки все. Наступний випуск новин дивіться о 8:00. Тим часом ранок на UA Чернігів триває, тож передаю слово своїм колегам Аліні Клименко та Олександру Котенку.